Доброго ранку, друзі. Остання тема на сьогоднішнього нашого ефіру насправді є вагомою, як і в світовому рівні, так само і на рівні України. Ми зараз будемо говорити саме про День пам'яті жертвам Голодомору та політичних репресій. Ми будемо говорити саме про ту подію, яку вже визнали 15 держав світу, в тому числі й Ватикан. Про ту подію, про яку не хоче говорити країна-агресор, яка продовжує, власне, геноцид українського народу і в рамках сучасності, але чомусь зараз це питання навіть не хоче розвиватися в посттакому радянському союзі за межами нашої держави і в країні-агресору чомусь вважають, що ця подія не була актуальною і місця її в історії світу немає. Наскільки це правда, наскільки взагалі ця подія стосувалася і нашого безпосереднього краю, будемо говорити і дізнаватися сьогодні з нашим гостем. Олексій Корсун, член родини, яка постраждала від Голодомору, який сьогодні готовий з нами поділитися тією інформацією, яку, власне, збирав протягом свого життя. Доброго ранку, вітаю вас в студії. І я вас вітаю. Бачу, ви собою принесли ось такий збірник «Колективізація в Закарпатті. Політичні та адміністративні заходи примусового впливу селян 44-го року». Скажіть, будь ласка, більш детально, наскільки тема Голодомору була актуальною саме на території нашого краю? Ну, як говорити, актуальною вона не була. Не була. Інша справа, що не так багато людей не мали достатніх продуктів, щоб сказати, що в мене все є. Угу. Тому це давня природа, відходництво. Ходили і в Угорщину, і в Румунію навіть, і в Чехословаччину, і в Бельгію. Ви знаєте, як це було. Воно було непорівняно з тим, що зараз люди йдуть в ті ж країни на заробітки, бо зараз йдуть люди для того, щоб мати вагомий прибуток, щоб розбудуватись, там, хату, машину, ну, багато чого. А тоді, щоб вижити? А? А в той період? А в той період це треба було, в крайній випадку, найперше, виховати дітей, дати їм освіту. І ось ця сторона справи, я думаю, найбільш показова. І на Східній Україні, і всередині, наскільки мені відомо. Освіта була таким, десь другоплановим явищем, тоді як на Закарпатті це було досить показовим, і люди були відносно набагато грамотніші. Та й взагалі в Західній Україні, в тому ж Львівській області і так далі. Які факти ви для себе відкрили, коли збирали інформацію про свою родину і взагалі про ті події, які стосувалися України в 33-34 роках? Ну, взагалі-то, щоб так, я збирав, я багато назбирав в селі ще, як кажуть, пацаном. Ну, не знаю, де воно ділося, пішов у Харків на завод Малишева, працював там 16,5 років. Але додому, коли прийшов я, мої речі були певною мірою перекидані в другі там чемодани. І ці записи мої дитячі, фактично, вони десь зникли. Але я їх поновив певною мірою. От, і, де і сам пам'ятав, і я і зараз пам'ятаю те, що мені люди розповідали, це мої близькі люди, селяни, і мене поважали ось такого, як кажуть, людину, яка ось так і вміє писати, ще в школу не ходив, а пише і читає. Ну, взагалі-то я почав десь, я пішов тільки у третій клас навесні, вже таким 12-літнім хлопцем. Так що досить, для мене навчання було відносне теж. Бо я з переривами вчився, є сьобу, хожу в школу, нема, не хожу. Так же і на заводі. Якщо є робота, то я і після зміни працюю.
А потім в вечірню школу йду. У нас хороша вечірня школа була на заводі. Все ж таки, якщо ми повертаємось до питання Голодомору, наскільки ця проблема, ця хвороба, яка стосувалася нашої нації, штучна хвороба, штучна проблема стосувалася безпосередньо вашої родини? Ну, якщо штучно, то вона об'єктивною була. Вся справа, що я сам родився в силу цієї голодовки. У мами вимерла повністю сім'я, четверо дітей, вся майже родина була, дід на Соловках, троє сиділо в харківській тюрмі. От, вона одна залишилась із своєї сім'ї, бо чоловік, і батьки чоловіка вимерли. І її випадково спасла, фактично, це невістка по дядьку Вільку. А Ілько сам сидів в тюрмі в Холодногірській. От, і вона прийшла щось для себе добути, але побачила, що всі вимерли. І вона почала їх просто стягувати до погреба, щоб, ну, собак тоді вже не було. Але люди мало ли як, ну, кидати на вулиці мертву людину, і вона їх погреб просто опустила. От, і коли вже матір тягла до цієї ж до погреба, то вона помітила, що вона жива. І там знайшла якусь возик, як у нас ось тачки, як говорять. От, і поклала і вивезла. Але вона, ну, там через десь місяць чи два поправилась. Ну, скажу, що, звичайно, це вплинуло, бо вона місця не знаходила, хати не було, хати люди розібрали, все інше, колгосп взяв там, що можна взяти. І тому вона була таким безхатьком. І це село Минківка, тобто Лисконогівка, поряд Минківка, а вже вона дійшла, де дід мав наділ, ще той, котрий він отримав від Столипіна у 17-му році, у 7-му році минулого століття. І вона думала, що там щось лишилось. Ну, там теж те саме було. Пустка, все розтягнуто. І вона познайомилась там з моїм батьком. Але батька в самого сім'я вимерла. У нього тільки спаслось двоє дітей. Діда, батька, мого батька. От, просто вистрелили йому на сході, на селі, де вирішували, що від кого взяти. Він не віддавав пасіку. І відверто їм говорив, що я би вам і пасіку віддав, ви забирайте. Ви забрали все, що в мене було, нічого не лишилось, крім на мені. Тому, брати, забирайте все. Михайла забирайте, це мого батька. Його жінку забирайте. Бабу он ще жива забирайте. А пасіка я вам не віддам. Чому йому ж говорять, а чому ж ви не віддасте пасіку? Та тому, говорить, що бджоли не хочуть ваш колгосп іти. Та й взагалі вони подохнуть ще восени. Так що нема смислу їх віддавати. Ну, там, мабуть, був якийсь скандал, бо йому вистрелили в груди з ружа. Ружо. От, і йому розбили просто груди, ну, як там сусід наш, дід Савусян був. Він говорив, у нього серце вискочило наружу. І його віднесли ще живого на такий до хати, біля хати положили його. І він ще там хвилин 15 намагався навіть щось сказати, але, говорить, ніхто його вже не розумів. От таким чином. Так що це наслідок прямий. І от я живу, я так відчуваю, що я чуже життя живу. Тому і підхід у мене ось такий. Це єдине, що я можу. От мені від роду воно дісталось, бо грамоти я мало отримав. І в університеті, все, хоча був і відмінником, і в школі. Але я не рахував. Мені найлегше, що давалось у житті, це навчатись. Я його фактично знав ще до того, як йшов в черговий клас, наприклад.
Я ті задачі вирішував, всі книжки читав, я їх, може, на пам'ять знав. Тому навчання в мене було теж відносного порядку. Я дякую багатьом вчителям, вони розуміли мене, от, що такий хлопчик хоче вчитись. А я, чесно говоря, вчився так сам по собі. Мені приємно, наприклад, я ще там 5 років, чи скільки мені, 6, от писав навіть листи там бабусям різним, жінкам. І мені показували ті листи, які я писав. Ну, такими квадратними буквами, бо я інших не знав. Ну, от і таким чином я бачив свої навіть фронтовики, привозили ті, показували мені ті листи. Не мені, а просто так. А от мені баба говорила, от той лист ти писав, бачиш, в мене ще зберігся. Пане Олексій, на завершення нашої розмови, все ж таки хочеться почути саме про це видання «Колективізація в Закарпатті». Власне, чому варто ознайомитися з цим примірником і взагалі де можна дізнатися більше інформації, ну, яка... Ця книга є по бібліотеках, вона фактично для цього і була видана, щоб її розповсюдити в бібліотеках Закарпаття. Тобто вона є в обмеженому тиражі, тільки в бібліотеках? Але в обмеженому, я говорю, більше таких книг, от з цього формату, шоста готується зараз за репатріатів. Я покажу нашим глядачам, як виглядає. Ви можете ознайомитися в нашій бібліотеці. Власне, називається «Колективізація в Закарпатті». Ну, я думаю, це вдала книжка вийшла. Ну, так, що хто ознайомиться, він не пожалкує. Багато там прізвищ, багато подій, які відбувалися. Тут теж були події досить не такі, звичайно, як при колективізації. Не стільки масштабними, але, власне, зачепило всю державу, всю Україну в цілому. І мені здається... Це вже після війни. Тут влада, радянська влада, певною мірою, з одної сторони, забирала все, що можна забрати, а з другої сторони, і давала. Щоб поки все-таки це окупаційна влада була фактично на першому, да й на будь-якому етапі. Тобто вона фактично себе захищала, влада, щоб раз прийшло сюди. Десь ми схоже бачимо картину і в сьогоденні, коли влада захищає себе, і власне ті наслідки від геноциду, які відчула Україна, вони вже є не, мені здається, непоправимими. І ось ті цифри, які вказані в відкритих джерелах, від 3 до 7 мільйонів втрат нашої свідомої національності, то це дійсно це великі втрати не тільки для держави, це втрати для світу. Наша колега Яна Процюк підготувала для нас стрім включення біля пам'ятника Голодомору, який є в нашому місті. Тож я пропоную зараз нам його переглянути і після цього ми повернемось до студії. Пам'ять жертв Голодомору в Україні вшановують щороку в 4-ту суботу листопада. А ось в Ужгороді минулого року, 2018-го, 24 листопада було відкрито монумент «Свіча пам'яті». Її скульптором є автор, киянин Ігор Гречаник. Він став переможцем у відкритому конкурсі, який оголошувала закарпатська влада. А взагалі розкажу трохи перед історії. У 2017 році був оголошений Закарпатською ОДА відкритий конкурс на найкращий ескізний проєкт пам'ятника жертвам Голодомору 32-33 років. Участь могли взяти скульптори із цілої України і показати саме своє бачення цього проєкту. Але з першого разу переможця обрати не вдалося. В закарпатському атриумі в нашому ОДА зібралися найкращі закарпатські митці, скульптори, архітектори, представники влади та громадськості. Але на першому етапі переможця не обрали. Тому були оголошені другі конкурси і другий етап. Саме на ньому було представлено 7 робіт. Трьох авторів із Закарпаття – Ужгород, Мукачево та Хуст, та зі Львова із Києва. Переможцем і став учасник киянин. Але зрештою для того, аби ніхто не знав автора скульптури, на ескізах авторства не було вказано. Отож, проект обрали. Всі перипетії пройшли, пообіцяли встановити до кінця листопада 2018 року. Слово дотримали. За 2 дні до відкриття церемонії пам'ятник почали встановлювати. І тут, як то кажуть, інтернет розірвало, тому що від ескізу проект настільки відрізнявся, що миттєво став героєм
відомого мему «Очікування і реальність». Коментарі у соцмережах просто зашкалювали. Люди очікували побачити зовсім інший проект, на що скульптор Ігор Гречаник відповів, що проект дещо відрізняється, тому що потрібно зрозуміти, що ескіз – це більш узагальнене і набагато відрізняється від того, що вже встановлено, оскільки дуже багато нюансів. Просто скульптура тепер виглядає драматичнішою та напружнішою, зазначає автор, що все ж таки це найважливіша робота у його житті. Ось так ужгородці і отримали 5-метрову скульптуру. Бронзовий монумент зображує жінку, яка простягає руки до неба у молитві. А я нагадаю, що 23 листопада у суботу по всій Україні пройде громадська акція «Запали свічку». В Ужгороді теж буде проходити церемонія. Нагадаю, що позаду монументу осіяна ділянка озимої пшениці, а також підсвічений цей монумент. Тому у суботу цей монумент теж буде підсвічено. Кожен охочий зможе згадати українців і запалити свічу пам'яті на своєму підвіконні. Давайте у спільній молитві згадаємо померлих у Голодоморі, запалімо свічку не лише у своїй оселі, а й у своїй душі. Ось так переглянули ми відео про пам'ятник, який встановлений. Так, я був біля цього пам'ятника. Ну, в принципі, я згоден з так його. Але я так, як на людей, так би, отак, порівняти, як люди сприймають голод, там розпач є. Але тут, бачите, якась мета була підняти руки. У нас руки так не піднімають. І взагалі приховують ось оце факт. Люди не говорять про голод. По-перше, він був категорично заборонений, оце все, що можна було. От мені мама, коли перший раз розповіла за голод, вона мене попередила, говорить, синок, будь обережний, про це заборонено. Ну, і мені тоді десь і 10 років не було. І сказав, а я тільки розпитував, що ж це таке, я не уявляв голодом. Говорю, чи він прийде, Боже, говорю, тебе збав, щоб що-то прийшло, то буде колосально. То ми всі тут вимремо, нікому ні слова, бережи себе, бережи, синок, себе. Я, тобто, ну, дякую, але хорошо, Олексій, що є пам'ятник. Так, власне, і пам'ятник, і взагалі слушна була думка про те, що запали свічку в своєму серці і обов'язково згадай. Ми будемо про цю тему говорити, ми не будемо мовчати, як про це колись замовчувалось, і, власне, ми не дозволимо продовження і поновлення ось таких подій, як геноцид українського народу. Нагадаю, спілкувалися ми сьогодні з Олексієм Корсуном, це член родини, яка постраждала від Голодомору, і згадували ми, власне, ось ті події, від яких постраждала вся Україна.